Пенсіонерка Ніна Розганюк сьогодні отримала електронний квиток для проїзду в громадському транспорті Хмельницького. Каже, як ним користуватися, не знає. Для проїзду автобус, в тролейбус, я так думаю, там як компостер буде стояти. Оплачувати проїзд електронним квитком у вигляді пластикової картки будуть через спеціальний пристрій, розповідає головний інженер комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. Та додає, з лютого видавати електронні квитки почали лише хмельницьким пільговикам, зокрема пенсіонерам. В місті впроваджується система автоматичної оплати проїзду, так званий електронний квиток. І от зараз ми бачимо, як на одному з тролейбусів монтується безпосередньо пристрій, який буде валідатор, який буде проводити цю оплату. Пільговикам буде поповнюватись централізовано з розрахунку на 30 поїздок. Видача електронних квитків проводиться Хмельницьким міським управлінням праці та соціального захисту населення та Центром надання адміністративних послуг, говорить начальник відділу пільг Тетяна Федосєєва. Основна проблема, яка на сьогодні є, це масове звернення людей, оскільки всі хочуть вже отримати цей квиточок, подивитися на нього. Видача електронних квитків, організована видача за талончиками, тобто люди можуть прийти, вибрати зручний час для себе, який їм зручно вранці, після обіду, на наступний день, прийти без черги і отримати цей квиточок. Видаватимуть електронні квитки пільговикам протягом 3 місяців. При необхідності термін продовжать, каже перший заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Людмила Погорілець. Можуть люди не створювати ажіотаж, а прийти в будь-який час, коли людина вважає за потрібне. При собі треба мати, щоб отримати цей квиток, паспорт, код з податкової і посвідчення, яке дає на право на проїзд. На сьогоднішній день в нас є 45 тисяч квиточків, тобто видача буде при потребі, нам буде додано ще 20 тисяч. Тобто те, що люди отримують всі, можуть не сумніватися. Перший етап нас включає саме запровадження для пасажирів пільгових категорій. Тому, по суті, з лютого місяця управління праці та соціального захисту розпочнеться кампанія щодо видачі електронних квитків. І після завершення монтажу по всіх транспортних одиницях електротранспорту буде запускатися тестовий режим. Безготівковий розрахунок за проїзд у Хмельницькому планують запровадити не раніше серпня 2020 року, каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. З травня планують працювати в тестовому режимі. Ми повинні завершити монтаж валідаторів, повністю буде написана вся програма і, напевно, ми вже почнемо працювати в тестовому режимі. Якщо все буде добре, то, відповідно, місяць-два тестового режиму і буде впроваджуватися безготівкова проїзд на наших транспортних засобах. Тетяна Рахімова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.